коментар, який вам, ну, свій візит до Хмельницького лідер партії «Голос» Святослав Вакарчук розпочав із брифінгу для журналістів. Говорив про основні ідеї політичної сили, з якою йде на парламентські вибори, та перші кроки у парламенті. Під час брифінгу Святослав Вакарчук представив команду з Хмельниччини. По 187-му виборчому округу як мажоритарник від партії «Голос» йтиме Аліна Коваль. Жінка чинний депутат Волочиської міської ради від партії «Об'єднання «Самопоміч». До 2017 року працювала секретарем Волочиської міської ради. У партії «Голос» ще двоє представників області. Це виконавчий директор Хмельницького енергетичного кластеру Артур Кокаревич, він балотуватиметься по 188-му округу, та громадський активіст Віктор Артеменко по 191-му округу. Не є самоціллю нові обличчя. Самоціллю є люди з новою мораллю, люди з новими принципами, люди з новим підходом до політики, люди не тільки які хочуть, але які знають як. Здивуєтесь чи ні, але ви побачите там дуже велику кількість просто фахових професіоналів, які ніколи політикою не займалися. Це люди, які реально є професіоналами в своїх сферах, причому кожен в своїй сфері, досягнули там багато чого. Не в усіх них є такий, ну, за плечима потужний, можливо, управлінський досвід і поки що мають незаплямовану репутацію. Поки Святослав Вакарчук спілкувався з журналістами та громадськими активістами, на Хмельницькому майдані Незалежності за годину до початку концерту «Океану Ельзи» починають збиратись люди. Послухати «Голос», послухати Вакарчука, послухати, яка, ну, якісь тези з програми, звичайно, познайомитися з його десяткою. Ми тільки знали, що за кандидат до парламенту, наприклад, ми не знали раніше. Послухати як співака. В першу чергу дізнатися про партію «Голос», щось більше. Тому що якби вибори на носі, і потрібно робити вибір. У 2007 році Святослав Вакарчук вже брав участь у парламентських виборах. Тоді він балотувався від партії Віктора Ющенка «Наша Україна». 23 листопада 2007 року набув депутатських повноважень. Був членом Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та інформації. Як народний депутат не подав жодного законопроекту. У 2008 році добровільно склав депутатські повноваження. Партія «Голос» у Центральній виборчій комісії ще не зареєстрована. Попри це проводити передвиборчу агітацію законом не заборонено, пояснює політолог Ольга Заславська. 8 червня у Києві Святослав Вакарчук представив першу десятку списку партії. За першим номером йде сам фронтмен гурту «Океан Ельзи». Друга у списку – екс-заступниця міністра економіки у 2015-16 роках Юлія Клименко. Далі Кіра Рудик – представниця IT-індустрії. Четвертий у списку – Ярослав Желізняк, радник прем'єр-міністра. Закриває першу п'ятірку член правління Центру протидії корупції Олександра Устінова. В десятці – юрист Олег Макаров, громадський активіст Ярослав Юрчишин, журналіст Сергій Рахманін, екс-виконуюча обов'язки голови Одеської облдержадміністрації Соломія Бобровська та колишня заступниця міністра охорони здоров'я з питань європейської інтеграції Ольга Стефанишин. «Голос» є правоцентристською партією, націонал-демократичною партією. Сьогодні це неймовірно, це сегмент, на який існує величезний попит. І ми давно очікували, хто ж його займе. Ну і от якраз Слава Вакарчук, він організував партію, партію «Голос», яка і займає цей сегмент. Хмельницький став другим містом у всеукраїнському турі змін партії «Голос». Розпочався він 9 червня з Вінниці. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини «Поділля Центр».